І ми в них спитали: пацани, яка в нас арта? У нас води вот это вот все, що привезли. Ми виходимо на кордони 1991 року, і Росія розвалюється. Закінченням війни з Росією має стати вихід України на свої кордони 1991 року. Всю її територію, а вся наша територія з окупованим Донбасом і Кримом. І виглядає так, що або влада космічно некомпетентна, або вони всіх вважають за ідіотів. Пане президент, чому я зараз маю переживати, що мої діти не можуть дістатися до школи? Сідай, повістка! Якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, вже зустрічали подібні новини. Новини, що явно дискредитують ЗСУ та не додають бажання відправлятись на фронт. Зла на вас не вистачає. На 200-300 розрахують. Скандали, що дуже підривають віру в солодку патріотичну пропаганду. Проте, чи дійсно такі непривабні випадки про щось свідчать? Що це? Симптоми невиліковної хвороби, яка повільно знищує українську армію? Чи може це просто прикрі випадковості, які кажуть лише про недоброчесність окремих громадян, проте ніяк не про всю систему? Реальність каже сама за себе. Скільки не годуй населення казками про суцільні успіхи на фронті та героїчну оборону ще однієї фортеці, але все ж таки люди починають розуміти, що в армії є свої проблеми. Адже у всіх у нас на фронті є родичі чи знайомі, і ми ні та точно щось чули. Ну і найбільш вагомим свідченням на користь того, що у армії багато проблем, є те, що українці продовжують ухилятись від мобілізації усіма доступними способами. Чому? Може, їм відомо дещо більше за те, що розповідає нутка пропаганда телемарафону? Вітаємо усіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України. І сьогодні ми поговоримо про основні проблеми воїнів ЗСУ. Розберемося з причинами цих проблем і з'ясуємо, яким чином ці проблеми пов'язані з тим, що українські чоловіки не дуже прагнуть виконувати свій громадянський обов'язок. Перед тим, як ми почнемо наш розбір, варто зробити важливе зауваження. Будь-яку інформацію у відкритих джерелах знайти вкрай проблематично. Офіційні джерела цю непривабливу тему намагаються обходити стороною і роблять акцент на тому, що перемога неминуча. Тому ми змушені спиратися на дані, отримані від наших товаришів-військовослужбовців ЗСУ, та від простих солдат, з якими вдалося поговорити. Так би мовити, з перших рук. Ми також використовуємо інформацію із відкритих джерел, але лише ту, яку змогли перевірити або яку нам підтвердили самі військовослужбовці. Ми чудово усвідомлюємо, що в мільйонній армії ситуація від частини до частини може істотно відрізнятися. Проте ми намагалися виділити і проаналізувати загальні, масові проблеми, які вже встигли стати системними. Перш ніж досліджувати стан українського війська, варто зрозуміти, де і як починає свій шлях захисник України. Ні для кого не секрет, що останнім часом українців масово мобілізують, не нехтуючи жодними методами, навіть застосовуючи фізичне насильство. Деякі блогери влучно назвали цей процес «Операція Бусик». Детальніше про це ми розповідали в одному з наших минулих відео. Що ж відбувається з людьми, яких спіймали на вулиці? Їх привозять до ТЦК. На медкомісії, як правило, визнають придатними, незважаючи ні на що, і направляють у навчальні частини. Мобілізацію вони чекали, пряталися, ховалися, блядь. А ну, не їбучі. Мені похуй, що зараз з тобою буде? Вмієш ти воювати, не вмієш, блядь. Мені похуй, мені ще прийшлють таких довбоїбів, як ви. Розумієте? Фі***аси, блядь. Причому, слідуючи заповітам запеклих шахраїв із кол-центрів, роблять це якнайбільш стрімко, щоб клієнт не встиг схаменутися і вжити якихось заходів щодо свого захисту. Придатність призовника до військової служби можуть оформити навіть протягом 5 хвилин. В Україні засудили за ухилення від мобілізації громадянина, якому нібито провели медогляд без присутності лікарів. Уродженець села Соколівка 20 липня 2023 року отримав мобілізаційне розпорядження після того, як того ж дня був визнаний ВЛК придатним до військової служби. Уже 21 липня резервіста відправили до військової частини, але там він написав заяву про відмову від проходження служби. На суді чоловік частково визнав свою провину. Він заявив, що зіткнувся з неправомірними діями працівників ТЦК. Зі слів резервіста, у нього забрали телефон, після чого затримали і утримували. Висновок ЛКК, як стверджує обвинувачений, також був складений з порушеннями. Медогляд нібито провели без лікарів і за 5 хвилин.
Деякі гостро відчувають усі свої прекрасні хронічні хвороби та болючі місця, тільки но потрапляють до учбового центру. Хто кого робить, і чи нас, чи наше управління не дбає про нас. Наприклад, я з почками пробув 3 суток. Коли поступав на прийомку, мені кажуть, все, готове на Запоріжжя, відправляємо. Дехто з призовників банально не може нормально бігати і стрибати. Зрозуміло, що на фронті ця проблема, ймовірно, коштуватиме їм життя. І тоді їхня сім'я назавжди втратить чоловіка, сина або батька. Є інша проблема, що часто виникає після навчання. Мобілізованого відправляють служити не туди, де він повинен бути згідно його спеціальністю, а на ту позицію, яку терміново потрібно закрити. Наприклад, можна відправити кадрового офіцера зв'язку просто командувати піхотним взводом або ротою. І це незважаючи на те, що він пройшов ще до війни вельми дорогий курс військового навчання і є фахівцем своєї справи. Можна мінометника відправити стрільцем у штурмову роту, а танкіста чи оператора дронів – санітаром. А іноді, якщо вірити журналісту Бутусову, в якості звичайної піхоти використовують і операторів дронів, і санітарів, і танкістів з кулеметниками. Ось так легковажно та бездарно гинуть наші воїни. Гинуть всі, як просто бійці-піхотинці, так і висококваліфіковані військові кадри української армії. Така непрофесійна діяльність нашого командування і влади не може не викликати справедливого обурення всіх адекватних громадян країни. Випливає ця проблема з того, що Збройним силам України банально не вистачає військової техніки. Тобто мінометникам не вистачає мінометів, танкістам танків, зв'язківцям засобів зв'язку. Це є саме та об'єктивна проблема, про яку ми розповімо далі. Ми, чесно, пане Залужний, не знаємо, що нам робити. Тому що у нас немає ніхуя, крім гранати і автомата, сука. А, КамАЗ, воно ще стоїть якийсь, сука. Хуй його знає, як його заводить. Толкати його. Давайте ми будемо його толкати вам, щоб доправити, сука, вам ваше імущество, бане. Також виникає риторичне питання, чому наше командування за 2 роки війни так і не змінило програму підготовки мобілізованих, щоб вона відповідала реальним, а не паперовим потребам армії. Що учебка у нас хуйня, блядь. Ти просто 3 місяці сидиш на полігоні і хуй дрочиш, блядь. Ну що показують на відео, то все дрочня. Дехто скаже, якщо є таке відношення до військовослужбовців і такі кричущі випадки прояву непрофесійності, то це, мовляв, совок, пережитки радянських часів. Внимание! Я совок. А якщо казати про методи, то там радянські методи, а у нас більш такі сучасні. Там теж не радянські методи. Вже ні? Вони загубили радянську систему. Радянська військова система – це абсолютно не рівня Росії. І ця війна це, до речі, підтвердила. Коли вони кажуть, от ви всі марно розтратили те, що вам дав Радянський Союз, а ми зберегли, і ми, от, в принципі, там такі сильні, саме як був Радянський Союз, це все виявилось не так. Тому що оборонно-промисловий комплекс вони загубили, ну вибачте, так само, як і ми свій. Це ж все стало відомо. І також скажуть, що все це є результат радянського виховання офіцерів та керівних кадрів. І справді, подібні наративи висуває телемарафон та ЗМІ. Але давайте згадаємо ось що. Керівників ЗСУ контролюють найкращі військові уми західних країн, а безліч мобілізованих проходили підготовку за кордоном, де їх навчали відповідно до сучасних передових стандартів та вельми специфічних місцевих уявлень про війну. Часто виявляється так, що те, чому їх навчають, прямо суперечить вимогам театру військових дій і реальному бойовому досвіду ЗСУ. Так, наприклад, лихі атаки легкої бронетехніки на добре підготовлені оборонні позиції противника так і не досягли своєї мети та дорого коштували солдатам ЗСУ влітку 2023 року. І це прямо суперечило бойовому статуту і настановам для командного складу ЗСУ. Варто ще додати кілька слів про підготовку військових за кордоном. Ті, хто туди потрапили, справжні щасливчики. Українських військових у закордонних таборах навчають довше, більш якісно та комплексно, витрачають значно більше ресурсів, а тому і рівень підготовки таких бійців у середньому вищий, ніж у випускників українських навчальних центрів. Це є елемент звичайного раціонального розподілу ресурсів. В кожній армії завжди є більш професійно підготовлені частини, які, як правило, виконують основні ударні бойові задачі. Завдання звичайних частин – тримати фронт. Найбільш якісно підготовлені підрозділи зазвичай використовують на найважчих напрямках фронту та для вирішення більш складних завдань. Прикладом тому можуть слугувати нещодавні дії 3-ї штурмової бригади в Авдіївці, що були скеровані на прикриття відходу основних сил.
Тому нібито досконале навчання службовців за передовими західними технологіями скоріше гарантує їм участь у складних військових операціях, а зовсім не більшу вірогідність виживання на полі бою. Як влучно зауважив один наш респондент, артилерії байдуже, яке в тебе було навчання і чи було воно взагалі. Не можна не сказати і про те, що командування зовсім не цурається відправляти на найближчий штурм звичайних мобілізованих без супер-пупер навороченої закордонної військової підготовки. А тому чиновники і пропагандисти у своїй неперевершеній манері рекомендують, щоб бійці не розраховували на наших західних партнерів, а отримували військову підготовку ще до того, як потраплять до лав ЗСУ. Хто тобі заважав, сука, просто тренуватися 1,5 року, щоб прийти поміняти пацанів, які вже заїбалися? Ну, як ви розумієте, моє відношення, цілком таки позитивне. Хай крутять, хай пиздять и на фронт. Это всей души. А найдите мобилизационные какие-то, там, я не знаю, школы, которые проводят медицину. Ходите лучше туда. Не на кальян ходите, там, я не знаю, там, не с девчонкой в кафе, там, а лучше с девчонкой приходите на медицинские какие-то курсы, там, чтобы хотя бы вам дали автомат в руки подержать, что есть там, я не знаю, там много видов разных автоматов даже, я не знаю, как просто примерить. У меня даже ребенок уже научился разбираться. Звісно ж, за власний рахунок, або ж за рахунок ручних волонтерських організацій, про які ми докладніше розповімо далі. Непереможні, коли готові. Фонд «Притули» створив проєкт, де можна пройти базову військову та безпекову підготовку. У 16 українських містах працюють центри готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули. Мета проєкту – дати можливість отримати базову військову та безпекову підготовку для цивільних українців і підвищити їхню адаптивність в умовах повномасштабної війни. Після закінчення курсу навчання солдат вирушає до бойової частини, де вливається в дружній армійський колектив і знайомиться зі своїми безпосередніми командирами. Ставлення простого солдата до своєї частини насамперед залежить від командирів. Молодші офіцери – це здебільшого такі ж самі мобілізовані прості робітники, які свого часу закінчили військову кафедру вищого навчального закладу або військове училище. Такі офіцери зазвичай розділяють усі негаразди зі своїми бойовими товаришами. Тому загалом вони добре розуміють становище простого солдата. Хоча іноді бувають і винятки. Нерідко трапляється таке, що солдати відмовляються виконувати накази командира. Олег Олександрович, відмовляють. Старший солдат Дементьєв Юрій Юрійович, відмовляюсь. Молодший сержант Шишенко Олександр Іванович, відмовляюсь. Олександр Іванович. Наприклад, через неналежну підготовку чергового штурму. Молодші офіцери в такому випадку часто стають на бік простих бійців та відстоюють їхні права перед старшими командирами. Звісно, що це не залишається непоміченим з боку вищого командування. Тому навіть заступництво молодших командирів ніяк не може завадити свавіллю високого начальства, що має хворобливі амбіції. Надто норовливих та непокірних підлеглих відправляють на примусове розмінування або на так звані м'ясні штурми. От і виходить, що деякі командири задля втіхи власного самолюбства та пихатості здійснюють тиск на особовий склад. І це аби тільки досягти бажаного результату. А доцільність таких дій нікого не цікавить. Такі полководці часто зустрічають внутрішній спротив серед бійців. Та мені похуй, що буде, то буде, блядь. Ми з цієї позиції уходимо, блядь. 6 днів, блядь, без їжі, води, нікого нема, сидіть, блядь. Тут кроють, не патронів, ніхуя нема. Улыбнися, цига, блядь. Контужений, блядь. Воюйте самі цю війну їбучу, блядь. Що буде, то й буде, блядь. Тому вони і не можуть змусити їх виконувати свої, часто злочинні накази і не знаходять нічого ліпшого, як вдатися до репресивних та протиправних дій, під час яких відправляють підрозділ на вірну погибель. Зате є інші командири. Це такі, які цінують та бережуть життя своїх воїнів. Такі командири намагаються знайти різні способи, аби тільки ухилитися від виконання злочинних наказів. Не йти на марні втрати особового складу або взагалі на неминуче самогубство свого підрозділу. Не видели ни наказа, ни хуя. Нас завезли сразу. Нас до, грубо говоря, 50 метров. Мы с ними в одних окопах. Тут трупов наших, ну, не столь важно. Нам ничего не объяснив. И теперь нам говорят, не факт, что вас выведут. Может быть, задержат вывод. Потому что нет распоряджения. Наказа даже на уезд не было. Боевое распоряджение як такового немає.
Із середньою ланкою офіцерів ситуація теж не дуже однозначна. Серед них трапляються кар'єристи, яким зовсім нема ніякого діла до життя своїх бійців. Вони готові жертвувати солдатами скільки завгодно, аби тільки отримати довгоочікуване підвищення та посісти тепленьку посаду або в Генштабі, або ще десь інде. Іноді вони можуть ставити невиправдано високі вимоги до молодших офіцерів за нібито невиконання статуту. Наприклад, молодшого офіцера можуть запросто відчитати за те, що відразу після бою він прибув доповідати бачити непоголеним. Для причіпок запросто можуть знайти якийсь і інший привід. Але все ж таки, більш досвідчені офіцери добре знають, що на фронті такі витівки можуть дорого коштувати. Егор Ротный у комбата Анатолича просто выстрелом в голову. Да все, там уже все. Нас хотели на мясо отправить, а Егор за нас. Вот это Ротный. І коли недбалий командир волею випадку виявився пораненим десь на нулі, то солдати добряче подумають, чи варто його витягувати звідти, чи ні. Ідеологічно роботу в армії поставлено теж вкрай погано. Посади замполіта в ЗСУ не залишилося. Її замінили службою морально-психологічного забезпечення, скорочено МПЗ. Фактично, МПЗшники не виконують в армії жодних закріплених за ними функцій. Максимум, на що вони здатні, це тільки спробувати себе в ролі військового психолога або соціолога. Іноді МПЗшники, яких по-старому солдати називають замполітами, можуть просто відчути себе непотрібними на фронті і звалити в СЗЧ. Хуй його знає, ми, блядь, ждемо кожну секунду, блядь, тому що в нас командири, нас, як його, блядь, скажи? Горький глаз. Ні, нашого, блядь, замполіта, блядь. Замполіт нас вообще в СЗЧ з'їбався, йому сказали пизду на позицію, а він з'їбався, сука, в СЗЧ, нахуй. І шо, блядь, офіцери сьобуються, то що нам робить? Галімим, сука, солдатам, дебілам, скажіть, що нам робить, сука. СЗЧ – це самовільне залишення частини, яке за законом військового часу може суворо каратися, аж до кримінальної відповідальності. СЗЧ, СЗЧ, там горілочка тече, мила качечку пече, СЗЧ, СЗЧ, тепер шукає ВСП, мене шукає ВСП. Взагалі, СЗЧ за час війни стало справжньою проблемою. Деякі солдати йдуть на цей крок, тому що мають сильне виснаження. 2 роки безперервного перебування на фронті все ж таки дають про себе знати. Звичайно, що дехто з таких солдат зазнає кримінального переслідування, незважаючи на те, що 2 роки захищав тих же самих чиновників, які зараз шиють їм строк. Будут судить пацанов моих, которым мы с первого дня, еще раз про них же напомню, с которыми мы с первого дня пошли на войну сами. Военкомат 6 марта мы уже приступили к своим обязанностям. И вот еще раз расскажу пацанов историю. Они с первых дней войны, без всяких учебок, без всяких там британий и так далее, сразу на фронт. Пацанам по 20 с копейками лет, 15 месяцев примерно они на нуле, без ротации, без ничего. Ни разу никто из них не был ни на больничном, там зуб болит, таблетку выпил, в булке сжал и вперед. Это не то, что там у нас командиры такие, не, все нормально с командирами было. Это просто такой характер, что нету времени, тогда не было времени болеть. Контуженный был там и Тимоша, и Пончик по несколько раз. Ничего, прорыгался и все нормально, без записей. Нигде там не записывали, не было времени лежать там контужен. Никто ни разу не косил из них там ВЛК, что он там больной, что я хочу домой. Нет, 15 месяцев нуля. И вот пацаны воевали 15 месяцев на нуле без ротации. И просто чуть-чуть устали. Чуть-чуть устали, как уже многие устали. Кто-то еще терпит, кто-то месяц-два и уже не смог терпеть и ушел. Пацаны 15 месяцев уже просто не смогли, не вытянули. Дети, я бы сказал, им 20 с копейками лет, еще раз напомню. И вот они сдали оружие, сказали, надо отойти от этого всего месяцок-два. И назад вернемся. Ну, мы-то думали, что нам правительство, наш президент, влада наша нам сделали, наверное, скорее всего, для таких, как мы, да, военных. Я думаю, что за нас правительство переживает. Сделают где-то в Буковеле, я думаю, они какой-то нам санаторий, там подлечат Пончика с Тимошей. И таких, как Пончик, Тимоша, сколько нас, да?
по всей Украине. Ну, я думаю, правительство все сделало, чтобы подлечить. И назад, пацаны, давайте на фронт, бо надо же защищать нашу Украину, да. Ну и, короче, так оказалось, что все не так. Пацаны попали в ДБР, СИЗО сейчас сидят. Сейчас 18 числа суд. Следователь сказал, что 5 лет минимум зоны. Еще раз напомню, зоны. Не дисбата там какого-то он переполнен, а обычной зоны на хату, там вот это все движение, да? Ще одне серйозне лихо армії – це пияцтво. Тих бійців, що схильні до вживання алкоголю в ЗСУ, називають аватарами. Бо вони такі ж сині, як і герой одноіменного фільму. А їх бойові побратими вважають, що таке порушення статуту – велика недоробка МПЗшників. Тому вони передають цим недолугим діячам величезний привіт. Розмах алкогольної проблеми насамперед залежить від бригади, в якій служить боєць, і від того, який в цій бригаді морально-психологічний клімат. А моральний клімат цей, в свою чергу, залежить від того, як молодці там служать і яка в них мотивація. Звісно, що рекрути, котрих спіймали на вулиці і запакували в бусик, мають найменший запал іти воювати і сумлінно виконувати свій обов'язок. І коли вони не можуть втікти зі своєї військової частини фізично, то намагаються зробити це хоча б психологічно. Зі свого боку ми розуміємо, чому дехто починає зловживати спиртним. Людей у прямому сенсі вирвали силоміць зі звичайного їм способу життя, а когось іще й скрутили і побили при цьому. Не всім вистачає сили волі та характеру, щоб подолати цей посттравматичний синдром. І щоб заглушити свій душевний біль, вони і вдаються до методів, які не є окрасою бійця української армії. Люди мають бажання хоч на декілька годин забути про те, який тягар звалили їм на плечі. Зрозуміло, що ми ніяк не схвалюємо такі методи, бо солдати в такому стані не лише ризикують власним життям, а й добряче підставляють під смертельні ризики життя своїх товаришів. Це часто трапляється тоді, коли аватарів доводиться витягувати із замінованої території. А витягувати доводиться саме тим бійцям, які ніколи не порушують правила суспільного життя та уставних відносин. До речі, як відзначають наші респонденти, аватарів рідко в чомусь звинувачують їхні побратими. Нарікання лунають лише на адресу командування. Нічого не поробиш, класова солідарність якнайшвидше виникає саме перед лицем смертельної небезпеки в окопі або ж на полі бою. Тому що я роботяга, і так тут майже всі такі. Нас ніхто не вчив воювати. Треба, ми воюємо. Проте, якщо мобілізований поставив собі за мету вижити в цій м'ясорубці, то втеча від реальності не є рішення. Вихід з такої ситуації з'явиться лише тоді, коли воєнізовані колективи зможуть самі відстоювати свої права перед лицем вищестоячого командування. А для цього вони повинні бути організовані у неформальні об'єднання на місцях. Має бути встановлене самоврядування. Представники таких місцевих об'єднань вже зможуть звертатися до старших командирів і озвучувати свої вимоги. Наприклад, своєчасне забезпечення необхідним спорядженням, щоб було своєчасне підвезення БК. Треба вимагати скасування безглуздих штурмів живою силою без забезпечення належної підготовки та підтримки. Щоб своєчасно надавалися чергові відпустки, проводилась ротація тощо. Також ми ніяк не можемо обійти стороною проблеми військовослужбовців, яких доля закинула захищати нашу країну на передові позиції, тобто на нуль. Там однією з найсерйозніших проблем наших героїв є фізичне та психологічне виснаження. Деякі бійці воюють на передовій з перших днів війни, тобто вже 2 роки. Такий тривалий час перебування в нелюдських умовах ніяк не може не позначитись на моральному та фізичному стані людського організму. 2 роки ці відважні хлопці втрачали своїх товаришів та терпіли інші нестатки. Багато хто з них має легкі поранення та контузії, а багато хто – чисельні поранення середньої та важкої ступені тяжкості. При цьому тривалих відпусток для реабілітації фізичного стану їм не дають. Найкраще, на що ці воїни могли розраховувати ще рік тому, так це тиждень відпочинку, а зараз і того немає. В армії жахливий дефіцит кадрів – це факт. Тоді хто ж замінить чинний склад? Як відправити бійця у відпустку хоча б на 3 місяці? Та ще й так, щоб не зашкодити боєздатності підрозділу. Адже солдат повинен відпочивати. Якщо люди, які пропонують 6 місяців проводити ротацію, вони мають розуміти, тоді бойовий комплект військ необхідно збільшувати, приблизно, хоча б у 2 рази. Люди мають відпочивати. І я вимагаю від командирів на містах, щоб вони робили все можливе і неможливе для того, щоб здійснювати ротацію в підрозділі. Але законодавчо прописувати, що ми будемо рухатися таким чином, повірте моєму
30-річному досвіду служби в Збройних силах України і майже 10 років війни, що це, поки що, скажімо так, обман. Влада добре розуміє цю проблему, але замість дійсного вирішення використовує дефіцит сил як аргумент для виправдання примусової мобілізації. Всі на війні, Україна у війні. І хто не б'ється на передовій, той має допомагати битись. Така мобілізація повсякчас проводиться з порушенням Конституції і чинного законодавства країни. Ми в демократичній державі, але рівно до тих пір, поки це не шкодить нам вигравати війну. Читайте Конституцію України. Під час такої мобілізації чоловіків ловлять на вулицях, витягують з громадського транспорту та власних автомобілів, хапають в кафе, ресторанах, в парках відпочинку та інших місцях громадського користування. А потім, примусово заштовхавши до бусика, відправляють до центру комплектації. Такі насильницькі дії часто проводяться в місцях скупчення людей, подекуди навіть в присутності родини, а то й краще прямо на очах малих дітей мобілізованих. Поліція ніяк не реагує на таке злісне порушення прав людини, а подекуди навіть ще й допомагає відловлювати невдах. Всю цю вакханалію беззаконня доповнює і завершує дружній хор чиновників, які мало того, що всіляко виправдовують та й вигороджують цей злочин, а ще й ганьблять та всіляко поносять тих щасливчиків, що якимось дивом залишились на волі. Не виснажуємося. Тобто еліта пішла, не повернулася, а залишаються ті, які генетичні раби, і вони готові будь-ким. Інтелектуальний покруч. Тобто це біда. Коли мова заходить про причини такого низького вмотивування бійців, наша влада веде себе як шахрай, якого спіймали на гарячому. Клеїть з себе дурня. Ми чітко розуміємо, що кожна людина України, відповідно до Конституції, має обов'язок захисту своєї вітчизни. За Конституцію депутат Верховної Ради України має бронь. Наче вони не розуміють, що люди не хочуть іти на війну тому, що бачать, як держава зневажливо ставиться до своїх захисників, до фронтовиків та членів їх родин. Чого тільки варта роздача повісток на похороні загиблого бійця. Такі безчинства надто вже зачеплюють душі простих громадян та дуже обурюють справжніх військових, що пройшли пекельні кола жорстоких боїв на полях кривавої війни за свободу нашої країни. Сказать, что меня бомбит, это вообще ничего не сказать. ТЦК это просто какой-то лютый. Мне звонит подружка, и у нее погиб брат. Сегодня похороны. Собираются родственники на похороны. Люди начали приходить. И ТЦКшники приехали на похороны вручать повестки. Вы чё вообще вы издеваетесь? Это куда вообще, в какие рамки это лезет? Снимите такую форму. Из-за вас скоро наших пацанов, которые с фронта приезжают, будут люди шарахаться или начнут просто по пути видя и убивать. Это ненормально. На вас скоро охоту откроют. А мы при чем? Снимите пиксель, оденьте, я не знаю, какую-то любую другую одежду, чтобы вас хотя бы отличать можно было от нормальных пацанов, от нормальных людей, которые воюют и заслужили эту форму. Это уже вообще ни в какие ворота не лезет. Как так? Какие на похороны? Когда где хотите, раздавайте эти повестки. Люди не могут прийти попрощаться с бойцом. Пацан отдал жизнь за нас, за всех. И за вас в том числе, за всех. Чтобы вы потом пришли и вручили повестки. Это... Как? Куда мы катимся? Вы серьезно? Вы не понимаете, что вы делаете? У вас совесть есть хоть немного? Надо понимать, куда вы пришли, и что вы делаете. Это лютая это уже вообще перебор. Я кого знаю, пацанам, я перешлю просто кусок разговора наш, вот что она говорит, и я больше чем уверен, они все в один голос скажут, что это просто пи***ці, это, дальше некуда. А як же бути з тими військовими, що добровільно з перших днів війни пішли воювати на фронт? З тими, хто вже більше 2 років провів у жорстоких боях? І з тими, хто виснажує всі ресурси свого організму, виснажує всі свої фізичні, психологічні та духовні сили і просто від нелюдської втоми вирішив взяти відпустку на місяць. Вирішив зробити паузу, щоб хоч трохи, хоч якось відновити та поправити своє здоров'я. Звісно, що самовільно покинути свою частину запросто ніхто так не може, бо одразу ж буде пред'явлено звинувачення у дезертирстві.
Відповідальність за таку провину передбачає аж до 10 років позбавлення волі. Дальше идут заседания, все, ну как бы их не оправдали, это их просто отпустили под заставу домой. Дальше вот здесь будут вызываться свидетели, которые там давали характеристики там и так далее, там, я не знаю, и сказали, что этот процесс будет еще как бы долго. И сегодня, допустим, перенесли из-за того, что прокурор сказал, что он что-то не готовый там к чему-то и так далее, ну работы, наверное, много, у нас там уже больше 100 тысяч таких, да? Зрозуміло, що в такому випадку суд формально на стороні закону. А ось за фактом, якби ж всіх так суворо і принципово карали. Ось вам інший приклад. Вищий антикорупційний суд затвердив угоду, укладену з колишнім виконувачем обов'язків начальника департаменту державних закупівель Міністерства оборони Костянтином Ступаком про визнання його вини. Йому висунули обвинувачення в тому, що він завдав збитків на 12 мільйонів гривень. А також звинуватили в тому, що він перешкоджав законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Згідно цих звинувачень, Ступаку присудили 5 років позбавлення волі умовно, а також 4 роки умовно, зі штрафом у 17 тисяч гривень за розкрадання 12 мільйонів гривень. Обвинуваченого відпустили, надавши випробувальний термін строком на 2 роки. Ступак добровільно відшкодував 100 тисяч гривень заподіяної шкоди і зобов'язався сплатити ще 400 тисяч гривень протягом наступних 3 місяців. Заступнику міністра оборони за його підривну діяльність дали лише 5 років позбавлення волі. Та й то умовно. І нікого не дивує, що 5 років умовно – це значно менше, ніж 10 повних та за ґратами. Також ми не можемо замовчувати ще один факт. Це підлі методи, якими робиться ротація. Іноді командування проводить ротацію, просто перекидаючи бійців з однієї гарячої точки на іншу. Наприклад, з Херсона на Бахмут. Хлопців збирають, розсаджують по машинах і кажуть, що вони їдуть на відпочинок. А про кінцевий пункт прибуття вони дізнаються лише тоді, коли вже приїжджають на місце дислокації. І тут раптом виявляється, що це зовсім не санаторій або будинок відпочинку, а просто інша позиція того ж фронту. Можете собі тільки уявити, яке розчарування охоплює душі бійців. Такі жорстокі маніпуляції пов'язані знову ж таки з дефіцитом кадрів. Чому ж утворилася така нестача кадрів? Чому керівництво її нібито не помічає? Проблема в тому, що командування ставить бойові задачі, спираючись на свої підрахунки особового складу, а не на реальний стан речей. І раптом виявляється, що в бригаді знаходиться велика кількість мертвих душ. Мертві душі – це аватари, відмовники і любителі прогулятися в СЗЧ, яких за фактом просто немає в наявності. Але є і позитивні приклади. Найкраща ситуація з ротаціями складається в деяких бригадах Національної гвардії. Там ротації здійснюються раз на 3 місяці. Такий графік солдати вважають цілком прийнятним. Також на фронті на солдата постійно чиниться не тільки морально-психологічний тиск, а й фінансовий. Справа в тому, що більша частина бійців купує собі спорядження самотужки. Держава іноді виділяє якісь кошти і теж докладає зусиль до матеріального забезпечення армії. Але того спорядження, що поступає від неї, виявляється зовсім недостатньо. І воно є вкрай неякісним. Коротше, видали плити, страйкбольні, які, 5.45 прострілюють навскось. І хочуть відправляти на штурм. Перша рота в нас вже пішла, вже є 200-х багато, 300-х, Ми готові йти воювати, але, ну не таким образом. Місто взяв. Стоп, На вильот, прямо, тут мимо, вильот. Попав? Знімай на камеру. А ну, Тарас, на камеру покажи. Ось у вильот. Тобто, труп ходячий. Ось о. І ще чітко навіть не розірвало. Чітко в центр, навіть не тормознуло ніде. Ось такі плити дають. Оце такі плити. Перевіряємо якість американської форми. Ось палеозжигалкою, автоген людини. І всі видно, ну, дивіться якби. Не загорілась. Не загорілась. Тепер українська форма. Дивіться, він зараз перевірив. Це хижак. Дира є, хижак Національної гвардії. Вона горить. І це не було б проблемою, якби спорядження видавалося б частіше. Але держава всіляко нехтує своїми обов'язками щодо постачання армії, знаходить якісь причини та відмовки. І як ви гадаєте, воно виправдовується? Щоб виправдати свою бездіяльність, влада посилається на... А ні на що вона не посилається. Просто нахабно обкрадає українських солдат. Наведемо один з багатьох прикладів.
Слідчі зазначають, що викрили колишнього заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова на ще одному корупційному епізоді. Разом зі спільниками 2022 року він закупив ще одну партію неякісних бронежилетів для українських військових, розтративши понад 948 мільйонів бюджетних гривень. Як ми вже казали вище, бійці мають самостійно себе екіпірувати, а саме купувати магазини для автоматів, підсумки, бронежилети та багато чого іншого. Іноді це спорядження можуть видати і в бригаді. Така розкіш трапляється не часто, а лише тоді, коли за час бойових дій на складах накопичується певна кількість різного майна, яке військова частина отримала централізовано або в якості трофеїв. Після Балаклеї ми так підсчитували, що там хватило б один взвод комплектувати чисто там БТРами, у кожного було по БТР. Да, там по танку, по БТР, ну якось нормально було, трофейних. Ми там тоді вважали, що лучший ленд-ліз для нас це РФ. Слід поговорити і про допомогу від волонтерів. Тут варто зазначити, що з самого початку повномасштабної фронт дуже відчував їх вагому підтримку. Хтось плів сітки, хтось робив окопні свічки, хтось надсилав випічку, хтось шив форму і таке інше. Зараз же волонтерства стає все менше і менше, та якість товарів останнім часом залишала бажати кращого. І знайшли отаке. Це ж хтось робив? Я не знаю. Це хтось робив. Люди добрі. Вони ж там мерзнуть. А тут подивіться скільки його викинуто. Тут цілі ящики. Ось ящик яблук. Господи, цукерки. Чаї. Через те солдатам і доводиться здебільшого самим купувати більшу частину свого спорядження. Але розслаблятися рано. Для нашого солдата доля приготувала ще один сюрприз. Дивіться, як премудро наше начальство все влаштувало. Все, що закуплено волонтерами, зазвичай ставиться на баланс підрозділу. І тому втрату тієї ж самої аптечки, підсумка або чогось іншого солдат змушений компенсувати військовій частині зі своєї кишені. До речі, про аптечки. Аптечки, які отримує армія, в основному південнокорейські. До них входить турнікет для зупинки кровотечі, індивідуальний пакет для перев'язування, ножиці для розрізання одягу, рукавички, лейкопластир, бинт, гемостатична губка і покривало для термоізоляції, полотнище пластику, вкритого світловідбивним покриттям. По суті, це є стандартна аптечка НАТО. Однак, диявол криється в деталях, а саме в якості всього перерахованого. У наших аптечках якість, відверто кажучи, дуже далека від бажаної. І тому люди, які до себе відносяться сумлінно та з повагою, намагаються комплектувати аптечки самостійно, для надійності. Робимо висновок, що переважна більшість обладнання, транспорту, медикаментів та іншого реманенту забезпечується тими ж самими волонтерами або купується солдатами самотужки за власний кошт. Якщо солдата поранено, то, звісно, він потрапляє до госпіталю, де йому теж доведеться чимало заплатити. Ні, усі процедури пораненим надають безкоштовно. Тут, на щастя, не стали запозичувати досвід цивільної медицини, де переважна частина курсу лікування є платною. Але ліки, бинти, шприці, системи переливання тощо солдат все одно змушений купувати самостійно. А медпрепаратів потрібно ой як багато. До того ж, під час втрати боєздатності солдат залишається без багатьох додаткових виплат, а тому, як ви самі розумієте, лікування лягає важким тягарем на сім'ю та родичів бійця. З харчуванням теж ситуація неоднозначна. Оце миша. Оце всі побачили. Оце миша, так? Вона там ніякої користі нам не приносить. Так що оце є класно, да? Оце ти молодець. Так, всі прийшли, всі подивились, щоб потім не казали, що я вам не розказував. Всі понюхали, унічтожать. От натаскую вас на знищення оцеї херні, щоб її у нас не було. Бо якщо вона пожує наші пайки, то все капець. Ви у нас будете як живі консерви. Та шутю, не будете. Так, а то я знаю. Так, всі занюхали, все. Тут слід віддати належне. Ми не спостерігали, щоб на фронті масово траплялись випадки отруєнь чи токсикоінфекції. Але все ж бувають поодинокі випадки, коли продукція має прострочений термін зберігання та низьку якість. Тому зазначаємо, що повноцінно якісний раціон харчування солдати отримують не в достатній кількості. Беріть рацію, доповідайте на YouTube,
що нема їсти. Тільки що ж питали по-людськи, що мев? Беріть маленькі рюкзачки, пи***те до бехи, беріть собі водички, корма, заказуйте, що вам должны привезти. А то на халяву жить за***. Ми вам принесли кашки, сидим. Ага, що, правда глаза коли? Мев. Я собі взяв хліба, он на маску, їм сижу спокійно. Вас сосісками кормив державними. Наприклад, зведені підрозділи, що займаються будівництвом польових укріплень за межами населених пунктів, харчуються переважно однією тушонкою. Очевидно, що одноманітна їжа погано впливає на організм. Тож люди, які раніше могли перетравлювати цвяхи, зараз мають гастрити, виразки шлунку та інші хронічні захворювання, пов'язані з неправильним харчуванням. Як же держава розв'язує цю проблему? Ви вгадали, вона наживається і на цьому, наживається шляхом завищення цін на продукти. Медіа достатньо висвітлювали такі схеми. Згадаймо лише один цікавий контракт на 17 мільярдів гривень, де ціни були завищені на третину, а на деякі окремі позиції у кілька разів. І це без урахування додаткових витрат на логістику. Адже за контрактом продукти доставляються не на фронт, а в тилові частини центральної України. Так, наприклад, звичайні курячі яйця Збройні сили купували по 17 гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазинах на них була 5 гривень. А при оптовій закупівлі в таких обсягах ті яйця взагалі повинні були б коштувати буквально копійки. Головним бенефіціаром цієї схеми був, як ви пам'ятаєте, пан Резніков. Тоді в народі і з'явився вираз «яйця Резнікова». Цей покидьок обмінював яйця на життя українських воїнів за досить вигідним курсом. І як ви гадаєте, хто ж буде за цей злочин відповідати? З кого ми маємо спитати за марно потрачені мільярди, які замість того, щоб піти на користь ЗСУ, пішли у кишені ділків? З кого ми маємо спитати за загублені життя наших воїнів, наших героїв, наших вірних захисників України? Ага? Ну точно ж не з пані Тетяни Глиняної. Тетяна Глиняна була близьким спільником Резнікова. Вона брала активну участь у корупційних махінаціях того ж Резнікова, а саме продавала ЗСУ ті самі яйця за схемою, що ми навели вище. Тепер вона купила собі 4 готелі в Хорватії ціною в 10 мільйонів доларів. Це винагорода лише одному з безпосередніх виконавців. Самого ж екс-міністра оборони Резнікова, чия провина у пограбуванні армії є безсумнівною, теж було жорстоко покарано. Він пішов з посади міністра і повернувся до адвокатської діяльності. Як ми зазначили вище, дуже важливу роль у постачанні ЗСУ грають волонтери. На волонтерах зараз здебільшого і тримається забезпечення армії різноманітним майном та спорядженням, таким як автомобілі, аптечки, підсумки, форма та багато іншого. А також ФПВ-дрони та мавіки. А де ж обіцяні державні дрони, запитає уважний до заяв керівництва глядач. А більшість воїнів їх і не бачили. А ті, хто все ж таки отримав, просто не змогли виданим моделям знайти застосування. Автомобілі, які були відправлені на фронт на початку війни, здебільшого закуповували волонтери на зібрані донати, а іноді і на власні кошти. Однак, чим довше триває війна, тим більше розмивається межа між добровільною безоплатною допомогою і хорошим прибутковим бізнесом. Тут вже є купа відпрацьованих схем. Наприклад, банальний розпил донатів на купівлю новенького пікапа. Пікап купується нібито для ЗСУ, а насправді для себе рідного. Що потрібно зробити, щоб легалізувати цю покупку, яка здійснена нібито для волонтерської допомоги? Потрібно лише сфотографувати цей пікап для чесної звітності, а далі можна користуватись ним як і скільки заманеться. Мабуть, багато хто звертав увагу на те, яка велика кількість нових блискучих пікапів з'явилася на наших дорогах. При цьому вони не пофарбовані у військові кольори і не знаходяться на передовій, а користуються ними не ті, що носять військову форму і мають змордований вигляд від постійних нестач, а якраз чепурні харі, упаковані в дорогий костюм, з вродливими панянками під руку, що відвідують бари, ресторани. Деякі волонтери займаються перегоном так званих євроблях на фронт, деякі беруть дуже непогану націночку за перегін. Існують і більш кмітливі схеми наживо. Винахідливі волонтери купують за ціною металобрухту або й виманюють задарма старезні корчі з Євросоюзу і, заощаджуючи на розмитненні та переоформленні десятки тисяч гривень з кожної машини, автівка ж для ЗСУ, продають вже тут, в Україні, за повну ринкову вартість. Або аки зі знижкою для ЗСУ. Втім, якщо автівка якимось дивом таки й добирається до фронту, то з нею виникають проблеми. Це викликає у бійців змішані почуття.
З одного боку, в умовах дефіциту автотранспорту будь-яка допомога доречна, а з іншого, це барахло постійно потребує ремонту. А оскільки цей транспорт є позаштатним, то і забезпечувати його запчастинами ніхто не зобов'язаний. Вимагати їх нема з кого. І знову все обслуговування важким тягарем лягає на плечі солдата. А тільки на улюбленого Корча все ж таки вдається довести до ладу, він, як часто буває на війні, героїчно гине, і весь цей квест доводиться повторювати з новою машиною, яка теж довго не протягне. Таким чином, в його кишені знов копошаться волохаті лапи бізнесменів усіх мастей. Ці пронирливі діляги та хапуги швидко знайшли ще один спосіб нажитися на нашій армії. Ах, так, чи варто говорити про те, що заправляти машини і навіть танки солдатам і офіцерам частенько доводиться за свої кровні, в приватному порядку, за найбільш спекулятивними цінами. І чи варто говорити про те, що витрачені гроші ніхто ніколи не поверне? Та й взагалі, які такі гроші? 3 місяці підряд я отримую 800 гривень. Подачка, як собаці. Тут батьківщина в небезпеці, а ви розуміти треба. Також слід окремо торкнутися теми постачання дронів. У медійному полі найвідомішими волонтерами-монополістами в цій галузі є Сергій Притула і Сергій Стерненко. Той самий Стерненко, який на початку війни позував на камеру з автоматом, а сьогодні сидить у теплому офісі. Сидить, а не служить. Не захищає неньку і мотивує цю зраду тим, що в тилу він нібито більш потрібен. Вони з Притулою від самого початку війни до сьогоднішнього дня збирають багатомільйонні донати на армію дронів, яку ще не бачив світ. Для більшої переконливості викладають звіти на фоні складів, які нібито забиті тисячами дронів різних видів та систем. Яку кількість дронів вони закуповують насправді і скільки доходить до лінії фронту, можна дізнатися тільки з їхніх звітів у телеграм-каналах. Будь-яка офіційна інформація щодо цього відсутня. Крім великих волонтерських рухів, які перетворились у прибутковий бізнес та зрослись з державним апаратом, є ще безліч невеликих організацій. Як ми вже з'ясували, вирішення проблеми постачання дронів в ЗСУ переважно взяли на себе волонтери. Держава майже повністю усунулась від вирішення цього питання. Тому кількість дронів залишає бажати кращого. Як правило, обсяг поставок на фронт від волонтерів може становити 1-2 Мавіка від 200 до 400 тисяч гривень і 20-30 ФПВ дронів 400-600 тисяч гривень. Тобто, одна поставка за своєю вартістю виходить близько 1 мільйона гривень. Гроші збираються в основному місцевими територіальними громадами, а закупівля і доставка надається самими волонтерами. І ось, що з цього випливає. Місцеві громади з останніх сил збирають приблизно 1 мільйон гривень, а водночас з державного бюджету розкрадаються 1,5 мільярди гривень тільки на снарядах. СБУ та Міноборони виявили розкрадання на 1,5 мільярда гривень на закупівлі снарядів. Пізніше в оборонному відомстві повідомили, що працюють над поверненням грошей, які перевели виробнику боєприпасів в результаті корупційної схеми. Відповідну заяву в ефірі національного телемарафону зробив керівник управління преси та інформації Міністерства оборони Іларіон Павлюк. Міноборони планує повернути гроші, втрачені внаслідок розкрадання бюджету, повідомляє 24 канал. Ми їх повернемо і вже над цим працюємо. Це був контракт, за яким було здійснено оплату дронів, але жодних поставок не було зроблено. Надули. Просто нагло обманули, заявив Павлюк. Самі бачите, які збитки були нанесені нашим Збройним силам. А якби не було цього шахрайства, то армія могла б отримати 45 тисяч ФПВ дронів і ще 2-3 тисячі мавіків зверху. Зі сторони можна подумати, що діяльність волонтерських організацій – це є вельми прибутковий бізнес. Деякі наші респонденти теж так вважають. Бізнес, що заснований на перепродажі старих автівок, дронів та іншого майна, який ще й помножується на прибуток від податкових пільг. Ми ж поки що утримаємося від звинувачень в бік волонтерів, оскільки їхня діяльність потребує окремого розслідування. Не можна не зазначити, що серед волонтерів є багато людей, які щиро хочуть допомогти армії. Але це здебільшого невеликі організації або одинаки, які грати першу скрипку фізично не можуть. Ну і якщо вже заговорили про снаряди, то слід зазначити, що власного виробництва озброєнь у нас досі не налагоджено. На цих не буде вказано рік, але бувають снаряди 39-го року, там 45-го, так вистрілив, зразу гільзу взяв, можна в музей дати.
Та насправді літають вони ще досить непогано. Це залежить від умов зберігання. Буває таке, що снаряди наче й нові, але зберігали не зрозуміло в яких умовах, і виходить, що мішечки просто рвуться з порохом, там можуть бути заржавілі снаряди, там окислені, потрібно їх додатково чистити, там акуратно з порохом, може бути і вологий. Але в основному там 99% там все гаразд з ними. Натомість наша влада постійно просить озброєння з-за кордону, тому що під час війни налагоджувати власне виробництво, мовляв, немає сенсу. Адже його все одно розбомблять. Давайте ми будемо вкладати гроші у військові виробництва. А ви точно впевнені, що вам дадуть можливість вкладати гроші? Росіяни, наприклад, а не будуть підривати тут 6 складів знову ж таки. Он нещодавно Кулеба взагалі заявив, якщо Європа і США не будуть поставляти зброї, то солдатам доведеться воювати лопатами. Така заява не може просто так пройти повз вуха бійців і дуже відбивається на їхній мотивації. Хотілося б побачити будь-якого міністра на ноді з лопатою проти тої техніки, яка є в суперника. А тим часом високопосадовці, які відкрито говорять про те, що в Україні своїх ресурсів буквально на пару місяців, тут же заявляють, що не слід перейматися. Ось послухайте. Україні все ще вистачить усіх необхідних ресурсів на 2 місяці. Однак США можуть погодити фінансування допомоги Україні, Тайваню та Ізраїлю в найближчі 2 місяці. Тоді ситуація покращиться. Про це розповів голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в інтерв'ю «Репорт». Найгостріше відчувається нестача снарядів для важкої артилерії, а саме для гаубиць 152 мм і 120 мм мінометів. Американський президент Байден назвав саме дефіцит снарядів головною причиною поразки ЗСУ в Авдіївці. Утім, це настільки всім очевидно, що не потрібно бути президентом або експертом, щоб дійти такого висновку. Влада давно заслуговує на те, щоб їй вказали на неправильний розподіл ресурсів. Бо на те, аби покласти плитку на вулицях та відремонтувати стадіони, гроші є, а на закупівлю дефіцитних снарядів нема. Та тільки чомусь державний апарат не взяв курс на те, щоб виділити кошти та створити власну промислову базу для ЗСУ, а натомість їздить по Європах та всіляко волає про допомогу. Мовляв, ми його потребуємо, тому що захищаємо весь світ від путінського режиму. Кожен має зрозуміти один простий факт. Яка не була б ціна підтримки України сьогодні, ціна зупинення того безладу, що почнеться у світі, якщо Україна програє, буде набагато вищою. Тобто ви рятуєте найважливіше – життя ваших солдат. Ми пропонуємо, як би то мовити, найкращу угоду на світовому ринку безпеки. Давайте нам зброю, давайте нам гроші, а ми закінчимо цю роботу. Я вийшов з-під Авдіївки недавно, з-під Коксохіма. У мене з роти осталося 27 чоловік. Ну і пройдемось по дрібницях. От є у нас земля. Земля – це власність України. А отже, земля – це власність народу України. Ми повинні зрозуміти, що це не просто ресурс. Може його вивезти і не можна, але німецькі загарбники намагалися зробити і це. Насправді ж наша земля цінна корисними копалинами, цінна культурою, яка там була, і цінна майбутнє. Тому подумайте. Верховна Рада відкрила ринок землі сьогодні о 1-й годині ночі. 259 народних депутатів підтримали закон про обіг земель сільськогосподарського призначення. На фінальне голосування приїхав президент Володимир Зеленський. Україна остаточно поховає комунізм! Влада легко і безтурботно йде на те, щоб допустити всіх охочих до ринку землі, націоналізувати підприємства і передати їх в управління іноземним фахівцям. І вважає, що ці фахівці повинні мати ще більше преференцій, тому що вони є ефективні менеджери. Детальніше про це ми говорили майже рік тому. Відтоді ситуація стала тільки гіршою, а проблема тільки гострішою. Загалом, теперішнє керівництво робитиме що завгодно, але тільки не те, що потребує країна. І ця влада й надалі використовуватиме всілякі безглузді відмовки, щоб тільки не докладати ніяких зусиль для захисту інтересів країни.
і жодної копійки не вкладатиме в розбудову власної держави, а буде займатися тільки дешевим популізмом, тому що не вбачає ніякого сенсу в конструктивній і продуктивній діяльності. Хай краще ми віддамо іноземцям на відкуп всю власну економіку в управління, і нехай тоді у них голова болить, де снаряди брати, щоб країну захищати, а самі з комфортом влаштуємось та будемо себе добре почувати, отримуючи гарний відсоток від укладених угод. Спритність рук і ніякого шахрайства. Ну, якось так. В армії завжди крали і будуть красти. І як не несли за це ніякої відповідальності перед законом, так і не будуть нести. А коли ці хапуги провернуть чергову аферу, то приспокійно собі вмотають за кордон. І як завжди, жодних докорів сумління, бо вони його ніколи й не мали. Але пряме хабарництво і крадіжки – це або для геть влаштованих, таких як Резніков, або для фраєруватих биків, що тільки почали свій тернистий шлях до списку Forbes. Правильні і поважні люди грабують армію без корупції. Наприклад, ціна пачки цигарок при перетині Донецької області зростає у 1,5 рази. Енергетики, мінеральна вода, тобто те, що як повітря потрібне на позиціях, дорожче в прифронтових районах у декілька разів. Про магазини для калашів, бронеплити, ФПВ-дрони і казати нічого. Ціни на такі товари зросли ледь не в 10-ро. І що цим баригам, які наживаються на спекуляціях найнеобхіднішим для ЗСУ, зробить держава? Аж нічого, бо вони і є держава. Паливо, запчастини, дрони, взуття, нормальний одяг, бронежилети, тепловізори, ремонт техніки та ще багато чого іншого – це все купують солдати за свої ж власні гроші, за величезними спекулятивними цінами. Зрештою, з тих омріяних 100 тисяч гривень, якими наділила бійців держава, дай Бог, щоб їм залишилось хоча б 25-30 тисяч. Чому ж та сама держава не зупинить цю вакханалію грабунку і корупції? Чому ж все-таки зароблена потом і кров'ю непогана солдатська винагорода, яку сама ж держава і призначила, врешті-решт осідає в кишенях бариг та торговців найрізноманітнішого гатунку та покрою? Тут декілька причин. Насамперед тому, що лицемірні обіцянки про 100 тисяч гривень зарплатні, незважаючи ні на що, спокушають пересічних українців піти на війну, тому що ці люди такі гроші в очі не бачили і в руках не тримали. Але основна причина такого безладу в армії криється в тому, що влада намагається перекласти забезпечення війська на саме військо, а конкретно на самого солдата. Звісно, що ти віддаси всі гроші світу за якийсь навіть поганенький бронежилет, тому що тобі без нього гаплик у першому ж бою. Звісно, що ти і втричі переплатиш за добрі чоботи, коли в казенних усі ноги відразу ж промокнуть від багнюка і лайна буквально через пару годин. І таким чином, ставлячи солдата у безвихідне становище, всілякі діячі від армії заробляють шалені гроші цілком легальним способом. Такі доходи набагато більші, ніж з якоїсь невеличкої крадіжки або махінації. Виникає питання, а чому б не закупити все необхідне приладдя централізовано? І чому б не забезпечити військо всім необхідним напряму без посередників? Чому б це так не зробити? І проблем було б менше, і статки були б ціліші. Але можновладці такого не зроблять. Ніколи. Ви запитаєте, чому? Та тому, що тоді поважні особи не зможуть на цьому так багато наживатися. І насос, що перекачує кошти з державних кишень у приватні, працював би досить погано або зовсім би заглох. Люди, які заробляють на корупції, повинні сидіти в тюрмі. Для мене особисто війна номер 1. Чи повинен я знаходити часу більше на боротьбу з корупцією? Так. Чи ми це будемо робити точно, але у мене немає, як вам сказати, дуже багато часу на те, щоб займатися деталями. Мабуть, ви й самі добре розумієте, що все сказане нами вище вірно. Все це банальні істини, які майже кожен з нас не раз чув від друзів або родичів, що зараз на фронті. З огляду на всі вище описані проблеми, зовсім істотно виглядає той факт, що українці масово тікають з країни і всіляко ухиляються від служби.
Влада намагається переконати нас, що в армії все гаразд, що Збройні сили України знищують орків сотнями тисяч щодня. Тобто 150-200 тисяч загальних втрат, із них до 80, а щонайменше 60 тисяч тільки вбитими. Піарить військових, які заявляють, що служити це почесно і благородно, що служити доведеться всім, що стати на захист країни – це вчинок гідний шанування, це є священний обов'язок кожного. І вже навіть дійшло до того, що лунає розпачливий зойк. Та будьте ж ви чоловіками. Але всі ці патріотичні лозунги планомірно перетворилися на банальну пропаганду, яка давно вже втратила свій вплив на простих українців. Навіть історичні заклики до боротьби більше не допомагають достукатися до свідомості пересічних громадян. Люди люблять свою землю, свій народ, свою культуру. Вірять в те, що від противника йде загроза. Але для того, щоб провести мобілізацію, все одно доводиться вживати жахливі драконівські методи. Чому ж так? Може, наші громадяни не так-то вже й люблять свою країну? І не такі-то вже й патріоти, як нам розповідають про це ЗМІ? Може, чекають приходу росіян, бо є прихованими ждунами, ворогами і зрадниками? Місцеві – це комунікація з противником і виявлення якихось цілей. Чи може вони не хочуть іти до війська просто-напросто тому, що бояться за своє життя, не хочуть іти помирати за корупційні схеми можновладців? Може, до істини ближчий другий варіант? Як ви гадаєте? А найцікавішим є те, що схожі настрої чітко простежуються і у противника в цій війні. Як пропаганда пояснює цей незручний факт? Ми не раз чули як. Мовляв, з ними якраз то все і зрозуміло. Вони раби і орки. А хто не раб і не орк, тому закономірно не хочеться йти вмирати в чужу країну незрозуміло за що. А ми, українці, ми на своїй землі, у своїй країні. Наша влада хоче переконати нас, що нам то точно є за що вмирати. Захисти своє. Ось гасло, яке має надихати українців на відважну боротьбу. Але, хвилиночку, що таке це своє? Що кожен українець вкладає у поняття «своє»? Середньостатистичному мешканцю країни вистачить і декількох секунд, щоб подумки перерахувати свої скромні статки. Після цих нехитрих підрахунків раптом з'ясовується, що своєї землі українець має 6-10 соток, коли вона взагалі є. Що і квартиру він або винаймає, або отримав від батька-матері у спадок. Згадуються кредити та борги за комуналку, які висять дамоклевим мечем над його головою, погрожуючи будь-якої миті зруйнувати і без того крихку ілюзію побутового раю. Ось так, ми живемо у щоденному страху. Ми боїмося того, що не вистачить грошей на розрахунок з боргами, боїмося, що начальник залишиться незадоволеним нашою роботою і оштрафує нас на чималеньку суму. Боїмося захворіти, бо у нас просто не вистачає грошей на лікування тощо. Ще більший страх нас опановує від думки про те, що може захворіти наша дитина. Адже проблеми зі своїм здоров'ям ми ще можемо якось проігнорувати. Ми можемо ходити з хворою спиною, жити без зубів, страждати від різних хронічних захворювань і таке інше. На себе нам вже значною мірою і начхати. Але ж дитину-то треба лікувати обов'язково, і ці труднощі не кінчаються ніколи. Немає ніякого сенсу безкінечно перераховувати всі наші страхи та проблеми, з якими ми живемо. І також немає сенсу вказувати на ті жертви, на які ми здатні. Ці жертви ми приносили раніше, приносимо і зараз. Щодня. І все це тільки заради того, щоб хоч якось вижити. Ми прекрасно знаємо всі ці негаразди. І якщо ми їх за повсякденними нашими клопотами так явно і не відчуваємо, то вже точно усвідомлюємо їх присутність, сприймаємо їх руйнівний вплив кожною клітинкою нашого тіла. Від цього не можна сховатися ні за високою загорожею, ні за міцною сторожею. Це наше життя. Це ваше життя. Життя, що перетворилось на суцільний страх. Життя, що проходить в постійному страху. Про життя, в якому немає цього страху, ми навіть вже і не мріємо. Життя без страху навіть вже і не мислимо. Про щасливе та безтурботне життя навіть і подумати більше не можемо. І ось у це і так переповнене всілякими негараздами життя ще й підло вривається війна, а слідом за нею і мобілізація з усіма її жахливими наслідками. І тільки тепер, коли шок перших місяців війни уже минув, коли патріотичний чад, який масово навіювали та наполегливо вселяли в душі людей всілякі провладні ЗМІ, розвіявся, коли з очей спала полуда і свідомість постала перед жорстокою реальністю, ось тепер і пробилось гостре та безжальне питання. За що?
У кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники, а может у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? За що повинен воювати звичайний українець? Що він повинен захищати в цій смертоносній війні? Свій постійний страх? Свою невпевненість у завтрашньому дні? Може, свої кредити? Чи корупційні схеми можновладців? Чи що? Хтось скаже «батьківщину». Дуже гучне слово. Дуже значне. Тільки от, що воно означає? Рідну вулицю, сім'ю, друзів і школу, в яку ти ходив? Чи щось інше? Давайте відкинемо романтичну флер і визнаємо, що захищаємо ми конкретну державу. А держава – це не якась абстрактна субстанція з патріотичних роликів пропаганди, а цілком конкретна структура, яка має цілком конкретних бенефіціаріїв. І ці бенефіціарії явно не ми з вами. Але ж ми їх всіх знаємо. Знаємо усіх і дуже добре. Ми називаємо їх олігархами. Хто більше знайомлений з суспільним життям, той може навіть їх імена назвати. Хто менше, просто знає, що вони є. Хто такі олігархи? Звідки вони беруться і звідки береться олігархічний клас, ми говорили в одному з наших попередніх відео. Так ось, олігархи та чиновники, які їх обслуговують, це ті, кого кожен громадянин хотів би бачити першими в окопах. Та тільки ми точно знаємо, що їх там ніколи не буде. Точно знаємо, що вони ніколи і ні від чого не постраждають. І більше того, ми всі упевнені в тому, що вони ніколи і ніяк не збідніють. А якщо і збідніють, то, мабуть, то тільки що злегка. І вже точно ми знаємо, що якщо з нами щось трапиться під час цієї війни, то ніхто нам не допоможе, окрім нас самих та наших найближчих родичів та друзів. Та й то не факт. Адже наші родичі та друзі навряд чи живуть в кращих умовах, ніж ми самі. Від усвідомлення цих речей стає ще страшніше. І цей страх більш ніж виправданий. Бо весь наш життєвий досвід нам підказує, що так воно скоріш за все і буде. Мало хто вірить в обіцянки влади, яка запевнює, що ветеранам буде шана і повне матеріальне забезпечення всім необхідним. Вони то і у війну бійців не можуть і не хочуть нічим забезпечувати. А тут... Не хочуть забезпечувати тому, що постійно намагаються щось урвати і на чомусь нажитися. Тоді годі вже казати про післявоєнні перспективи, коли Мавр свою справу вже зробив, і Мавр спокійнісінько в Америку відплив. Приклад тому – Яценюк. І дійсно, з'ясовується, що майбутнє захисників країни, за яке вони вмирають вже сьогодні, є дуже непевним і туманним. Влада обіцяє, що ми за рахунок російських репарацій побудуємо ледь не рай на землі. Вчить слово репарації та контрибуції. Ви відшкодуєте усе. Усе нам, що зробили проти нашої держави, проти кожного українця. Але самі ветерани не вірять в такі побрехеньки і мають дуже великі сумніви щодо того, чи їм дістанеться хоч крихта зі столу можливої перемоги, яку ще здобути треба. А перспективи нашої перемоги, якщо враховувати все вище сказане, стають все більш неоднозначними. 3/4 військових вважають, що держава їх кине, а половина з них боїться, що просто не зможе знайти собі роботу. Коли ми приходимо поранені, тяжко поранені, ми приходимо сюди. Нас ізначально лікують. Стартово нас лікують добре. Потім, якщо проходить там 2-3 неділі, все, ми нікому не нужні. Тобто колишні воїни, ваші рідні та близькі поповнять зграї безробітних, а то й будуть змушені просто жебракувати. Підстав для таких побоювань є дуже багато. Віталій Лашевич, який воював і у Сєвєродонецьку, і в Солидарі, і в пеклі Бахмуту, був списаний в ВЛК зі служби через поранення. Але ВЛК вчинили хитро. Вони показали, що причини вад зі здоров'ям Віталія не пов'язані з участю у бойових діях. Тому ніякої пенсії, додаткових виплат він не отримає. А солдатові вже 61 рік. Стару та хвору людину кинули на призволяще. Він був змушений жебракувати у переходах київського метро і незабаром помер у лікарні. А що буде з більш молодими? А молодим потрібно буде ще й працювати, щоб хоч якось вижити в цих страшних умовах. А коли хтось залишився без рук, без ніг, без очей, або без всього цього одразу, що тоді їм робити? Як вони будуть виживати? Вони будуть виживати на те, чим допоможуть родичі? Чи на соціальну виплату? Замість відповіді з вуст чиновників лунають чисті знущання. Бачите, нардеп Наталуха заявив, що соціальні виплати – це радянські пережитки, які гальмують розвиток людини.
Йому вторить міністриня соцполітики Жолнович. Нам треба зламати все, що є сьогодні соціального. І тут же конкретизує. Аби наша держава за 10 років була успішною, не можна роздувати ту кількість соціальних виплат, яка вже є сьогодні. Багато взагалі громадян різних є в форматі підлітка. Держава має за мене вирішити, дати, допомогти, підтримати. Але я не буду брати участь в своєму особистому розвитку, в своєму особистому житті. Я не готовий брати відповідальність на себе. І оце та філософія, яку ми точно мусимо зламати. Ви гадаєте, до воїнів-захисників України у цих людей буде якесь інше ставлення? А чого б це? Арифметика тут проста і нещадна. В Україні існує дефіцит бюджету, тому скорочуються соціальні виплати. І тому цілком закономірно таких, як Віталій Лашевич, буде ставати все більше і більше. Але про них не зроблять репортажі ТСН. З них не зроблять героїв та почесних громадян України. Вони просто стануть натовпом. Вони просто стануть голодним бидлом, яке заважає тим, хто створював свої статки на війні та безсоромно наживався на людському горі. Наживався для того, щоб забезпечити собі рай у гламурних районах Києва та Межгір'я. Тому не думайте, що влада планує піклуватися про тих, хто забезпечує її панування. Влада завжди забезпечувала і буде забезпечувати тільки інтереси панівного класу. Тобто інтереси олігархів та магнатів різного виду та покрою. Ось їх-то вона підтримує завжди і у повній мірі. Вони завдяки війні щороку багатіють і багатіють. Підтвердження тому можете знайти у списку Forbes. Шановна магнатерія та олігархія просто нахабно плює в обличчя холопам, виправдовуючи найстрашніші побоювання воїнів. А чи відвідують такі думки бійців на фронті? Чи розуміють вони ту роль, яку відвела їм держава? Звісно, що розуміють. Наші герої є перші з тих, хто на власній шкурі відчуває і усвідомлює усю турботу держави. І хай вас не водять в оману бравурні тіктоки з гарячих точок та інтерв'ю усіляких гламурних ветеранів, які бадьоро розповідають про великі перемоги на фронтах війни та закликають всіх до патріотизму, наполегливо впроваджуючи думку «хто не в армії, той не чоловік». Тому що краще померти зі зброєю в руках десь в селі під цим, під Куп'янськом, умовно, ніж жити якимось там куховаром або цим барістою в Румунії чи Молдові. Ні, я поки що не збираюся. Хочемо вас запевнити, що героїв барбершопних військ на фронті просто немає. На фронті є бійці, які вже просто дико втомилися. Багатьом з них дуже прикро і боляче, що вони тут воюють, а інші знаходяться там, у мирному житті. Але дуже мало хто з фронтовиків дійсно хоче, щоб такі ж самі прості мужики теж опинилися в цьому пеклі. А ось усілякі бізнесмени і чиновники, втім про це ми вже говорили. Увесь патріотизм швидко здувається буремними вітрами війни, які залишають після себе тільки страх, злість і відчуття тотальної несправедливості. Саме цей страх, саме ця злість, саме це гостре відчуття несправедливості і живе зараз в наших душах, в наших серцях і розпеченій свідомості. Але незважаючи на пекельний душевний біль, ми як жили у цьому, так і продовжуємо покірно у цьому жити. А братіє, мовчіть собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає! Немає! Як видно з вище сказаного, корупція, що проникла у всі армійські структури, міцно зрослась з державними органами влади, а саме з різними міністерствами та відомствами ЗСУ. Її можна позбутися тільки тоді, коли керовані волею народу державні інститути будуть забезпечувати усі потреби війська тільки напряму, без будь-яких посередників. Створювати народовладдя можна і потрібно вже сьогодні і зараз. Перший крок – це утворення спілок та об'єднань всередині самої армії. Ці спілки та об'єднання стануть осередком захисту прав та інтересів простих бійців. А головна мета, яка постає сьогодні перед нами – це зруйнувати ту систему, яка давно вже сама в могилу проситься. Тобто зруйнувати сучасну систему матеріально-технічного забезпечення війська.
Олігархи ніколи не стримуються перед будь-якою можливістю заробити свої бариші. Хай би навіть і ціною життя тисяч українських воїнів, що кладуть його на благо вітчизни. Справа Гринкевича – це тільки найгучніший приклад. На нашому війську заробляє законно і незаконно десятки мільярдів доларів кожен, хто тільки може і не може. Найприкрішим тут є той факт, що вся боєздатність війська залежить від контрактів з такими ось шахраями, аферистами та махінаторами, як Гринкевич, та їй же з ними. Якщо сама система, що замішана на корупції, шахрайстві, корінним чином не поміняється, то годі тоді й думати про перемогу. Як ми бачимо, усі корупційні проблеми ЗСУ та українського суспільства виникають не на пустому місці. Вони виникають і від поганого управління військами, і від якихось шахраїв-злодіїв, і від ненажерливих олігархів. Вони виникають тоді, коли країна хворіє на страшну суспільну хворобу. І хвороба ця називається капіталізм. Щоб її вилікувати, потрібні кардинальні зміни. Тут не допоможе ні перестановка стільців у Верховній Раді, ні зміна облич у телевізорі, не допоможе навіть розстріл поганих чиновників та олігархів чи мобілізація їх на фронт. Не допоможуть жодні з косметичних заходів, які б хотіли впровадити українці, щоб оздоровити громадську обстановку своєї країни. Адже після кожної такої реформи стихія ринкової економіки швидко винесе на верхівку влади й інших, точно таких самих шахраїв, аферистів і пройдисвітів. Тому що інших людей на верхівці капіталістичної держави просто бути не може. Будуть так само обкрадати країну. Будуть безкарно грабувати її доти, доки існує такий суспільно-політичний порядок, як капіталізм. Що ж до захисту вітчизни, набагато краще за нас про це висловився великий український борець за свободу, творець і мислитель Іван Якович Франко. Але може для нас вистачить самого патріотичного почуття? Може саме тільки здобуття політичної незалежності ощасливить наш народ, а тому й соціальна реформа нам не потрібна? Хто так каже, той або засліплений, або нічого не розуміє. Бо незалежність політична взагалі нічого не значить для людей порівняно з внутрішнім соціальним рабством. Яка користь буде для нашого народу від того, що наші податки замість росіянина чи прусака братиме і витрачатиме уряд, що складається з наших власних панів, котрі піклуються так само, як росіянин і прусак, лише про самих себе, а не про благо народу? Яка користь нам з того, що матимемо власного короля, в той час як лихварі-капіталісти будуть нас обдирати і визискувати, як і раніше? Доки не подамо народові надії на соціальну реформу, тобто на поліпшення його матеріального існування, він не стане всім гуртом до виборювання своєї і нашої політичної незалежності. Треба забезпечити його насамперед хлібом і всіма плодами його праці, а тоді жодна сила, жодна навала не запряже наш народ у ярмо неволі, не позбавить незалежності. Іншого способу немає. І ніколи ці бариги не зможуть захистити нашу вітчизну. Вони то й себе захистити не здатні. А для того, щоб втриматись на вершині влади, вони змушують вас захищати себе. Вони здібні лише на одне – тільки жерти, жерти і жерти. І ніколи не зупиняться. Не зупиняться навіть тоді, коли їм дуло автомата до скроні приставлять. Природа в них така. А проти природи іти неможливо. І хоч на перший погляд вони і виглядають спокійно і врівноважено, але в глибині душі вони бояться вас. Вони бояться вашого гніву, вашої сили, яка криється в тому, що вас багато і вам нічого втрачати. Бояться вас, особливо тепер, коли ви озброєні та оснащені. Тепер, коли ви вмієте не тільки воювати, а ще вмієте і жити, і виживати в умовах війни. А цього не так-то вже й мало. І хоч би як вони вас не боялися, але змушені вас же і озброювати, і навчати. Адже паразит не може нічого робити сам. У нього немає тіла, тому він користується вашим і висмоктує з нього усі соки. Тільки інтернаціональна солідарність, тільки боротьба українського і російського народу проти своїх гнобителів, своїх урядів може зупинити цю війну і зруйнувати той світ страху, в якому ми сьогодні живемо. З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте матеріали на сайті, приєднуйтеся до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші! Любимий тато, я тебе дуже люблю і чекаю скоріше додому. Ти в мене найкращий захисник нашої батьківщини. Бажаю тобі міцного здоров'я, сили, мужності, відваги. Повертайся живим. Твоя донечка Мілана.
Киця моя, я тебе дуже-дуже люблю. Дякую тобі за цей лист. Мені дуже приємно. Він буде зігрівати моє серце. Я тебе дуже кохаю. Скоро буду вдома.